的那个在
Ну, шановні українці, ви знаєте, що наша країна наслідує реформування системи охорони здоров'я. Одним з головних викликів цієї системи є екстрена медична допомога. Тому це дуже важливий етап реформування, тому що це перший такий серйозний крок, який дасть можливість нам дати, щоб вся реформа охорони здоров'я пройшла успішно. Тому ця тема стосується мене безпосередньо. Хочу сказати не порядки якихось хвальби, що ще в 2006 році на захист була подана кандидатська дисертація про надання швидкої медичної допомоги жителям сільських районів, де я об'ємно вивчав це питання, і в програмі соціально-економічного розвитку в 2006 році були висвітлені всі ці проблемні моменти, які ми хотіли реформувати. Але дякувати Богу і керівництву Міністерства охорони здоров'я, хочу сказати знову ж таки, що за основу взято структуризацію надання швидкої медичної екстреної медичної допомоги, якраз мої постулати, які були в кандидатській дисертації. І ми вперше в Україні, в Ізяславському районі Хмельницької області, реорганізували і оптимізували мережу швидкої екстреної медичної допомоги таким чином, що ми в круглодобовому режимі, в режимі 7-24-365, всі населення Ізяславського району отримувало невідкладну екстрену швидку допомогу. Міністр охорони здоров'я тестував Поліщук, який перебував в Хмельницькій області з робочим візитом, спеціально відвідував Ізяславський район, вводив воду і робив виклик учбовий і перевіряв, як діє ця система. Враховуючи, що постанови Кабінету міністрів 10.13 і 410 було затверджено концепцію реформування фінансування системи охорони здоров'я. І одним з стратегічних завдань цієї реформи є оплата і перехід до постачання медичних послуг на основі конкретних результатів. Що це таке? Це те, що сьогодні кошти, які виділялися у вигляді субвенції або з обласного чи відповідних місцевих бюджетів, виділялися на надання того чи іншого виду допомоги. Відповідно до цієї стратегії, відповідної постанови, зміниться новий алгоритм. Відповідно до постанови Кабміну номер 410, Національна служба здоров'я в інтересах пацієнтів заключає договір з відповідними надавачами послуг, які оплачують ці послуги, спеціалізовані високоспеціалізованою первинною медичною і екстреною медичною допомогою. Які вимоги до закладу? Для переходу на цей порядок фінансування необхідно кожен заклад провести відповідно до вимог, які, по-перше, було прийнято закон про автономізацію медичних закладів. На підставі цього закону Хмельницькою обласною радою в 2019 році було було створено комунальне інформаційне підприємство «Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф». Що в основу лягло цього? В першу чергу вимогами є автономізація, це я сказав. Друге – це заключення договору з Національною службою здоров'я. Національна служба здоров'я вимагає також свої вимоги. Наступний момент – це переход на медичну інформаційну систему і систему для екстреної медичної допомоги 132. Вони повинні бути адаптовані одна до одної і надавати допомогу. Ну також сюди вимоги включаються відповідність бюджетних програм, перехід до ЕТО, і інші моменти, які вимагають до комунального некомерційного підприємства. Що хочу наголосити, що відповідно до цієї постанови головним моментом є, що відповідно до Господарського кодексу 78 статті та 16 статті основ законодавства про охорону здоров'я заклад, який формується новий тип комунальне некомерційне підприємство, це новий тип закладу. Ви знаєте, що була бюджетна система фінансування, сьогодні
це комунальне некомерційне підприємство, не маючи прибутку, але працює на рівні з іншими медичними закладами в конкурентних умовах. Тому сьогодні дозволяються і інші види, в тому числі і приватні. Разом з тим, відповідною постановою передбачено, що вплив власника, а сьогодні власником і або засновником виступає Хмельницька обласна рада, є той момент, що він впливає на процеси, які проходять в цьому підприємстві комунальному і комерційному, тільки через громадську спостережну раду. Постановою Кабінету міністрів номер 1077 передбачено механізм створення спостережної ради. Спостережна рада формується власником такій послідовності. Перше – це рішення. Друге – це про створення такої ради, яке затверджується сесією, де входять, наголошую, в першу чергу представник власника, як правило, це начальник управління відповідного. Друге – два депутати обласної ради, не більше двох. Представники департаменту охорони здоров'я і соціальної допомоги, не більше чотирьох чоловік. Три представника громадськості, які подають свої заявки при оголошенні про конкурс. І якщо їх більше трьох, вони відповідно чи з рахування, чи іншим способом визначають три чоловіки. Ну, повноваження ради досить конкретні. В першу чергу постанова 1077 є положення затверджене типове про спостережну раду, де вона, перше її головне завдання – це дотримання законодавства закладом при наданні ним медичних послуг. Це дуже серйозно. Інше, він також перевіряє. Там є певний механізм, я цьому зупинятись не буду, я думаю, відповідно, всі процедури обласною радою, ну і також законом передбачено, законом про місцеве самоврядування, затвердження нового статуту, який затверджується сесійно, як каже закон, тому що це є виключні повноваження, відповідно статті 43 закону про місцеве самоврядування, це є виключні повноваження сесії обласної ради. Ну і потім вона об'являє конкурс на посаду директора. На період, доки не проведений конкурс, обласна рада покладає обов'язки на виконуючі обов'язки штатного працівника цього закладу. Не зі сторони, а штатного працівника. Вимоги, які є до надання самої екстреної медичної допомоги. В першу чергу ці вимоги розроблені на підставі закону України про екстрену медичну допомогу. Це досить серйозний закон, який визначає всі моменти, що стосуються надання допомоги. Наступне – це є концепція розвитку екстреної медичної допомоги, яка затверджена 383-ю постановою РІБР від 10-го року. Потім були прийняті цілий ряд таких підзаконних актів у вигляді постанов Кабінету міністрів. Це 11-14, 11-16, 11-18, які передбачають і затверджують положення про бригаду екстреної медичної допомоги, затверджують типове положення про центри екстреної медичної допомоги і 11-18 затверджують порядок інформування бригад екстреної швидкої допомоги та виклик їх за направлення на місце події. Ці документи також є відповідні накази МОЗ. В першу чергу це 500-й наказ про заходи щодо покращення надання екстреної медичної допомоги. Наступний закон – це 370-й про єдину систему надання екстреної медичної допомоги. Наступне – затвердження табелю 101-м наказом, затвердила табель оснащення структурних підрозділів екстреної медичної допомоги. Ну і самий головний документ, який прийнятий, відносно недавно, це наказ МОЗ 1269 про затвердження та впровадження медико-технологічних стандартів, затвердження клінічного протоколу, екстрена медична допомога до госпітальних етапів. Це дуже серйозний цей, він сьогодні встановлює новий протокол. Що стосується самої швидкої допомоги і реформування? Хочу сказати і сказати керівництву районної обласної ради, яке тут присутнє, і всім депутатам. І депутати обласної ради, що керівництво нашого центру
я вважаю, досить успішно справилися з завданнями, які стояли до цього етапу. Чому? Тому що ми з небагатьох областей, я аналізував статистику всієї України, в мене є відповідні показники. Це в нас структуризовано таким чином, що ми можемо успішно продовжувати реформу. Є цілий ряд моментів, які потрібно змінювати, але на сьогодні, я вважаю, вони справились на тверду четвірку. Ну, це дуже мало часу, безумовно, і я він так швидко пролетів. Я постараюся у питаннях відповіді, але я не зумів, безумовно, освітити навіть 20-ї частини тої інформації, яку хотів. Дякую, Андрій Іванович. Я вибачаюся, ми, скажімо так, в зв'язку з нестандартною ситуацією трошки пропустили один пункт голосування. Давайте я зачитаю. Ми проголосуємо, тоді перейдемо до розгляду запитань відповідей. Ви закрили друге засідання комісії, закрили рішенням про допущення чи недопущення кандидатів до конкурсу. Тепер третє засідання комісії. Зачитаю. Дякую. Третє засідання. Так, прийдемо до проведення третього заключного засідання конкурсної комісії. Пропоную затвердити наступний порядок денний. Перше, заслуховування конкурсних пропозицій та проведення співбесіди з учасником конкурсу на зайняття вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Хмельницької обласної ради. Друге, визначення шляхом голосування однієї кандидатури, яка відповідає встановленим вимогам постанови Кабінету міністрів України від 27.12.2017 номер 1094 вимогам переможця конкурсу. Третє, про внесення відповідного подання щодо переможця конкурсу голові обласної ради для подальшого затвердження кандидатури на сесії обласної ради. Прошу проголосувати за порядок денний. Порядок денний голосуєте, не? Одноголосно, дякую. Нагадую, що встановлено наступні вимоги до конкурсної пропозиції. Конкурсна пропозиція з часом від конкурсу формується відповідності до порядку проведення конкурсу на зайняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27.12.18 номер 1094. Може містити проект план розвитку підприємства на середньострокову перспективу 3-5 років, в якому передбачається план реформування комунального некомерційного підприємства Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Хмельницької обласної ради протягом одного року. Заходи з виконання завдання комунального некомерційного підприємства і результати аналізу можливих ризиків, пропозиції з поліпшення економічних та фінансових показників підприємства, підвищення ефективності його діяльності, запобігання корупції. Наступний пункт. Пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку підприємства. Далі пропозиції відомості щодо очікуваної динаміки поліпшення основних показників діяльності підприємства. Все, що необхідно, в принципі, було зачитано, тому за порядок денний ми проголосували. Пропоную продовжити переходити до етапу саме задання питань і відповідної відповіді. Час що? Сергій Васильович, чотири комісії, дев'ять чоловік. Присутніх більше. Я хотів познайомитися, хто присутніший на засіданні. Чи можна? Так, звичайно, представтеся. Ті, хто не є членами комісії, відповідно. Кого ви представляєте? Ви як медик, чи підтримуєте ви всі ті реформи,
на галузі медицини на протязі останніх років? Скажіть, будь ласка, це перше питання. І реформи, які... Зрозуміло. Це по черзі? Так, так. Да, да. Можна відповідати? Да. Хочу перше за черзі сказати вам, що, будучи членом громадської ради Міністерства охорони здоров'я, це було далеко до Сокру, тому що входить в суспільстві така думка, що це все супрудна рука. І другу тому це було при міністрі Кедашвілі, затвердена концепція постанови Кабінету міністрів, яка передбачала, і щоб я хотів, щоб ви вникли, що кінцевою ціллю реформування перехід до соціального медичного страхування. Кінцева ціль. На етапах реформування було зроблено дуже багато помилок, що привели до сьогоднішньої ситуації. Якщо хочете, я поясню на теренах Хмельницької області, вам не зрозуміло. Реформа передбачала створення, вона, до речі, була взята з Європейського Союзу, який провів реформування в Польщі, Литві, Естонії, Латвії, Словакії. У нас була ціла група німецьких під керівництвом німецького фахівця, які навчали, я навчався також 3 місяці. У 2008 році нас навчалися, як перейти і реформувати систему охорони здоров'я. Але, на жаль, всі міністри, яких було безліч, вони вносили негативні речі в цю реформу. І сьогодні ми прийшли до цього стану. Реально це мало бути так. Створюється 3 госпітальних округа Хмельницької області – Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Хмельницький. На базі цих лікарень створюються лікарні інтенсивного лікування 2-го рівня, як правило, які були б як міні-обласна лікарня. В лікарнях, які залишалися, де є були люди, мали створюватися інші заклади, в тому числі. Сьогоднішня реформа передбачає, що якщо Шепетівський, вам ближче той округ, я вам на Шепетівському, якщо Шепетівський створює таку лікарню, він заключає, сьогодні комунальні і комерційні підприємства мають можливість створювати концерни, інші структури, разом з приватними. І вони створюють, наприклад, Шепетівці, створюють з полоном, з Ізяславом, вони входять в цю структуру. І там знаходяться люди. Ви бачите, сьогодні реформа споганена самим головним, що якщо не буде фінансування, як хоч по закону, хоча б було 5, а то 7% від валового внутрішнього продукту, реформування не відбудеться як таке. Але разом з тим, в нас сьогодні існує, я досконало знаю кожен заклад області, працюючи в управлінні і так далі. Хочу вам сказати, що сьогодні держава свою функцію по реформуванню не виконала. Чому? Тому що госпітальна рада мала бути такою, щоб створити. Ну, головні лікарі, які увійшли до складу госпітальних рад, не хотіли нічого робити, тому що кожен з них боявся за свій заклад. І от і зараз це негативний момент для всієї області, для всієї України, що вони створили момент, коли всі лікарні пущені, ніби людина, яка не вміє плавати, її кинули в велику воду. Ви розумієте, що ми всі не випливемо. Це неправильно, цього не можна робити, бо за цим стоять люди, в першу чергу медичні працівники. Я хочу сказати, в мене є відповідні розрахунки, я це представляю. Якщо би ми вдало це все робили, ми дали можливість і зберегли більшість робочих місць в кожному районі. Але, наприклад, я би Хмельницьку лікарню віддав, її забрали, вона знаходиться в Міністерстві енергетики і має фінансуватися, я вважаю, що це повинен бути діагностичний центр лікувальний, зони спостереження, який має обслуговувати вже відпал. Ізяслав полони повинні бути в структурі Шепетівського, і, можливо, деякі структурні підрозділи були посміщені там. Нам треба використати базу, яка є. На це є розрахунки. Але хочу вам сказати, що сьогодні ще я цього не боюся, я казав це в ефірах, кажу зараз, казав на конкурсах, що політика, яка проводиться, прийшли люди до керівництва, які їх запитали, я такий вислів, ви вмієте грати на фортепіано? Не пробував, але, мабуть, вмію. Вони ніколи цього не зроблять, тому що вони не знають системи, вони не знають закладів, але екстрена медична допомога
Це перший етап, і я це казав міністру одному із Супрун, коли відвідувала нас, і їй казав, що перше, щоб люди не страждали, треба реформувати і матеріально-технічно оснастити екстрену медичну допомогу. Тому що ні один фельдшер ФАПу, ні один сімейний лікар не може працювати 7 днів, 24 години, 365 днів в рік. Він може бути у відпустці, хворий, таке інше. А екстрена медична – це головний винтик всієї системи охорони здоров'я. То ви підтримуєте чи не підтримуєте? Я кажу, я підтримую то, що правильно робити, а не так, як це роблять. Так. А вони неправильно роблять. Ви пропонуєте, з вашої допомоги я зрозумів, що ви пропонуєте створити спостережну раду, так? Так. Та не я, це постанова Кабміну. А на яких засадах буде через спостережна рада? Постанова Кабміна створиться обласною радою. А є положення про нього, в мене є постанова 1067. Це положення. Там може. Не може, не слухайте нікого, не може. Може, пояснюю ще раз, може для первинної ланки, для ПМСД. А для другого і третього рівня спостережна рада обов'язкова. На яких засадах? В засадах вона... Законодавчий момент такий. Є положення про спостережну раду. Спостережна рада ніяких рішень не приймає. Спостережна рада моніторить ситуацію, здається з первинними документами і доповідає комісії постійні по охороні здоров'я і обласній раді, власнику. А він приймає відповідні рішення регулятивні. Спостережна рада ніяких рішень не приймає. Вона є оком власника в цьому закладі. Все. Надає пропозицію. Пропозицію, так. Пропозиції, вона дає не тільки, пропозиції надає у вигляді для того, щоб відповісти вам на питання. Дивіться, я вам розкажу. Дивіться, що робить спостережна рада. Дивіться, дивіться. Дотримання постанови Кабінету 1077, дотримання законодавства закладу при наданні результатів фінансового списку діяльності, бере участь в пропозиції по розгляду матеріально-технічної бази, надає пропозиції по оптимізації структури, інформує власника про недоліки діяльності такого закладу і випадки недотримання законодавства, розглядає дотримання закладу, прав і безпеки пацієнтів під час надання медичних послуг. Все тут. Абсолютно нічого нема. І вона не приймає рішення. Ми приходимо, доповідаємо, виносять на комісію постійну по охороні здоров'я. Постійна комісія розглядає, виносить питання на сесію і приймає. Розважка, так? Так. Все, дякую. Шановні члени конкурсної комісії, прошу висловити свої думки та побажання щодо нашого кандидата. Маш, є питання? Так, будь ласка. Чи ми знайомі з штатним розписом? Так. Я вам таке питання, що лікарі отримують 6 тисяч, а водій 9 тисяч за оплати в місяць. Це абсолютно не правильно. І ваше бачення відносно цього, як його виправити? Я вважаю, що ніяких реформ не отримає, ми фахівців не затримаємо. У мене в пунктах, я хотів би, щоб ви знайшли можливість заслухати мої пункти першого року по реформуванню, то буквально 3 хвилини, я зараз не буду. Я вам хочу сказати, що я, якщо лікар не буде отримувати 9-10 тисяч гривень, ми цих фахівців не отримаємо. Розумієте? Так само фельдшер швидкої. Ви розумієте, у нас склалося погане враження, що парамедик, це преса з них зробила. Парамедик, відповідно до стандартів, це людина рівня бакалавра, освіта 3 роки. Не менше, а ці перевчаються. Це людина, яка оцінює ситуацію на місці події, ставить діагноз і приймає рішення, куди скерувати який це. Тому я, у мене це першим пунктом, я всім це казав. Ми сьогодні комунальне некомерційне підприємство. Якщо ми зробимо те, що є, в мене є розрахунки, їх дуже багато, як ми створимо те, нас лікар повинен отримувати особливо консультативну бригаду. Я, наприклад, у мене є такий пункт, як госрозрахунковий відділ по наданню консультативної допомоги та транспортуванню хворих в заклади Києва, Харкова, Дніпра і за кордон. Що це елементарні речі? У нас є лікарі, у нас є фахівці. Ми створюємо, є такий закон про державне приватне партнерство. Є положення. Ми створюємо і ми це робимо фахово. І тому, але і водіїв буде те, що в Києві. Ми водіїв всіх повинні перевезти в техніка екстреної медичної допомоги. Такий
професія включена в класифікатор Міністерства охорони здоров'я, ми сьогодні маємо таку можливість. Я вважаю, що зарплата лікаря повинна бути 10-12 тисяч, а техніка екстреної допомоги на рівні 9, тому що ми теж їх водіїв не це. Ну, відповідно, в рамках премії, я вважаю, що кожен за 3 роки, за 5 років, за 10 повинна бути надбавка. В першу чергу треба положення про преміювання створити. Ну, в мене є дуже багато моментів, я хотів зустрітися з колективом, на жаль, можливо, це Я вам скажу чесно, що в районах за 5-6 тисяч водій буде робити. Ну, в таких містах, як Хмельницький, Кам'янець, за 5-6 тисяч сім'ю свою прокормити неможливо. Міра відповідальності. Ні, в селі все може. В селі може, коли він має хазяйство, день через три, він має можливість вдома все поробити і прийти добу відчергувати. А в місті, де основним джерелом є робота, він не прокормить за 6 тисяч. Єврей-центр. Тому я вважаю, що це перше, що повинно бути. Але там є інші моменти. Наприклад, я вам розкажу такий момент. В 2006 році я, маючи певний вплив в обласній раді, я був три скликання депутата обласної ради, я провів програму. Ну як сьогодні область може бути без санітарного гелікоптера? Розумієте, я їм показував депутатам на черзі, кажу, помніть, що сталося в Ізюмі з народним депутатом? Нема чим привезти. Наші олігархи аграрні катаються на вертольотах над водойомами і над полями. Вони мають ні одного санітарного гелікоптера. Немає таку можливості. Взяти з бюджету ОТГ, з обласної ради, з районів разом і зробити. Це ж для нас, ви розумієте, кожен з нас, хто тут сидить, не дай Бог, нема, мабуть, такої людини, яка раз хоч в житті не зверталася за екстреною медичною допомогою. Я хочу вам сказати, що я цю тему надання екстреної дуже досконало знаю. І я не боюсь цього, я дискутував на рівнях міністерства, на телеканалах, таке інше. Я знаю цю тему досконало. Я вибачаюся. Ще таке запитання по поводу, я так зрозумів, що ви за парамедицину, ведення парамедиків, а куди дівати лікарів, що з ними робити? Віце, парамедик – це не лікар. Парамедик будуть оснащені бригади, пункти. Бакалавр, ви сказали. Бакалавр – це пункти. Віце, у нас, от я жалко, що немає можливості на екрані, в мене є така карта, розписана пункти кожного. Має заповнити пункти в селі. Пункти, віце, наша область знаходиться, проходить 4 дороги загальнодержавного і навіть міжнародного значення. Ви подивіться статистику, вся статистика в мене з міністерства є, повністю ваші доїзди, автомобілі, все в мене є, я можу. І парамедик має бути в сільських, наприклад, перший пункт, я вже зупинявся, у нас в Білогородці, в Плужному, пункти швидкої допомоги, але вони повинні мати 2 автомобілі і з написано в стандартах державних людей не можна скидати під танк. Написано в стандартах вимоги, які аж у вас 35 років, які в нього вимоги? Тому ми перші повинні парк, а це ми маємо можливість робити, автопарк. І лікарі також знайдуть своє місце. Всі, в нас людей не вистачає. Я тут пишу, що ми повинні заключити договір з коледжами Хмельницьким, Кам'янець-Подільським, щоб вони готували нам на заміну парамедиків. Парамедик – це медик, це просто зробили з нього засоби масової. Лікарів на швидкій допомозі, я так зрозумів, він не бачить. Я бачу тільки лікарів. Скрізь. Лікарі не може, фельдшер не може, фельдшер може надати першу допомогу, і то не скрізь. Розумієте? Сьогодні дуже велике значення має диспетчерська служба, GPS і створення кол-центрів. Що таке кол-центр? Це можливість людини, яка подзвонила, і не розуміє, не казати їй, хто там, ми не їдемо і все. Вона зустрічає лікарів, який колодував, пояснює, розказує, що робити таке інше. А диспетчер, як маючи GPS, направляє швидку, ми повинні доїхати. У ваших звітах написано, що ви 75% доїжджаєте до 10 хвилин у містах і так далі. Ну я розумію при повазі до всіх, але разом з тим ми зрозуміємо, що це неправда. Дякую, Юрій Іванович. Ще запитання буде? У вас друге було питання.
не задав його. Будь ласка. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, мене цікавить маршрутизація на швидких і доставка хворих дискультних інфарктних по області. Дуже гарно. Це питання піднялося на крайній госпітальній раді. І там дуже багато запитань було, я хотіла кожному кандидату поставити. Шкода, що так вийшло, бо це треба запитання піднімати. Дуже багато хворих просто не довозиться, або приводиться в такі місця, де є та неякісна, недостатня медична допомога для того, щоб вони могли в перші години отримати її. Дуже гарно.